Козачка, святий вечір. Там що, здоров'я просимо? Вигонь твого шера, козак, каже, то є поле. І в тому полі же там жито росте. Козак ходите, там жито родить. Козак лапе, там жито сімков. Козак рогом, там жито стовом. Коза живо, сера, ходить коза же, як кругом села, як кругом села же гарні ястрайці, радяться літи же козачку вбити, козачку вбити же шкурку злупити, шкурку злупити